Сержанти і солдати, шановні пані та панове, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил... Державний прапор України! Струнко! І так шануємо покоління. Те, яке зараз бореться за Україну. Шануємо кожного. Шануємо кожну, хто став воїном для України. Я прошу вас, усіх, хто зараз тут, на Софійській площі, усіх, хто зараз чує, вшанувати хвилиною мовчання пам'ять кожної, хто загинув за нашу державу. Дякую. Шановні, я пишаюся вами. Ми всі, кожен і кожна, ми всі пишаємося вами. І хай ця гордість йде вулицями і окопами. Хай ця гордість промовляє всюди. Україна живе. Україні майорив наш. Синьо-жовтий прапор. Кожного, згадуємо кожного, хто бився за Україну. Я хочу сказати усім вам, хто б'ється за Україну. І я дякую усім, хто витримав той лютий цей рік і хто дає Україні незламність. Слава Україні! Клін і співчуття. Ми ніколи не забудемо героїзм вашого чоловіка, вашого батька. Дякую вам. Бережіть себе. Що можна сказати? Ми ніколи не забудемо його. Подвиги кожного героя. Бережіть себе. Бережіть себе. Дякую вам. Україна ніколи не забуде. Ніколи не забудемо. Вся держава ніколи не забуде. Дякую. Батько молодець, це син. Племінник. Ну що ж, дядько був потужний. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Пашку Леву Валерійовичу, лейтенанту.